У цій опорній рудківській школі вчителі вже понад рік навчають дітей жити в рівності та не боятися відстоювати свою думку. Аліна в 9 класі каже, висловлювати ідеї важливо. Тут з ініціативи школярів створили музей пам'яті героя Небесної Сотні Володимира Жеребного, який навчався у цьому ж закладі. Саме у цьому кабінеті якраз і навчався Володимир Жеребний, учень з 1992 по 2001 рік. Саме тут і знаходиться його казка та особисті речі. Цим проектом тут пишаються, хоча є й інші ініціативи школярів. Старшокласники подорожують іншими країнами та обмінюються досвідом з закордонними учнями. Максим, до прикладу, побував у Польщі. Ми працюємо над тим, щоб наші учні були грамотніші, культурніші. Ну і дійсно, так як ми взяли з того, як польські учні розмовляють зі своїми вчителями, як вони з ними поводяться, дійсно бути простішими і відвертішими. Директор школи каже, про проект дізналася рік тому. Коли я, наприклад, сама його переглядала, мене вразили дуже прості приклади, тренінги і заняття з дітьми, але які дуже чітко і ясно говорять про те, що дитині треба давати можливість брати участь в навчальному освітньому процесі. Вони могли давати свої ідеї. Основна мета, щоб кожна дитина відчула себе рівною та вільною у правах. Треба, щоб кожна дитина відчула свою громадянську гідність, права і свободи, щоб вона могла брати участь у реалізації шкільного життя. На Львівщині до цього проекту залучили поки опорні навчальні заклади. Їх 48. Я думаю, що проект буде поширюватися, досвід буде поширюватися, тому що реально освіта спрямована на виховання, навчання успішного громадянина. В Україні ж проект працює майже 10 років. Основна ідея – це налагодити зв'язок між школою, владою та громадою. Організатори кажуть, мало просто прочитати книгу про демократію. Потрібно безпосередньо брати участь у ній. Людмила Руденко, Данило Качмар, «Правда наживо», телеканал НТА.